Костянтине, а розкажіть про ситуацію оперативно на Запорізькому напрямку, бо була інформація, що росіяни туди перекидають якісь резерви. Ну, загальна ситуація сьогодні виглядає так: дощі і повітряні тривоги без перестанку. Живемо ми постійно з цим. Ситуація напружена, ворог обстрілює громади Запорізької області, які на лінії бойового зіткнення. Ті громади, де були наші хлопці і показували інформацію, і самі ми бачили, просто б'ють. Ворог цивільно б'є по прицільно б'є по цивільній інфраструктурі, випалюючи все під нуль, випалюючи пам'ятки архітектури. Вони знову перейшли до цього напрямку своєї діяльності, геноциду, руйнують пам'ятки архітектури, проводять певну ротацію своїх підрозділів, перекидають там їх постійно, заводять нову спецуру на окуповані території для вирішення цілого ряду завдань, як і таких і суто поліцейських, так і чекійських, там і репресійних. І після низки вдалих операцій українського підпілля і захисників України вчергове закрутили гайки на окупованих територіях, ловлять партизанів, влаштовують облави, постійно все перевіряють, вводять посилений режим патрулювання, якби, і все ж таки вони не можуть, ну, займаються, як вони це називають, контрдиверсійною боротьбою. А оця інформація про те, що в Бердянську тимчасово окупованому затримали місцевих жителів, назвали їх диверсантами і сказали, що вони там, я не знаю, якісь на рейках диверсії проводять. Наскільки масове є таке явище? І чи вони просто на вулиці якихось людей ловлять і називають їх диверсантами? Чи справді проводять якусь роботу? Ну, дивіться, зазвичай ми маємо інформацію, отримуємо про такі випадки. 99% це від балди все. Якісь випадкові люди ловляться, причому люди часто асоціального вигляду, такі, ну, не сказати, що вони бомжі, ну, такі вже на підході до цього статусу. Їм підкидається якісь там зброя, якісь боєприпаси, якби, і робиться постановочне відео. Тут декілька завдань виконуються росіянами. По-перше, вони нібито показують боротьбу з українським підпіллям. По-друге, їм же ж теж треба чимось займатися, окрім грабунку місцевого населення. А по-третє, вони таким чином звітують перед своїм московським керівництвом, що, мовляв, як вони ефективно працюють на окупованих територіях. Знаєте, от ми ж постійно отримуємо з тих чи інших громад інформацію. Навіть один з наших бійців пожартував, що колись було таке шоу «Довгоносики» в Україні. Так в одному із епізодів один довгоносик дзвонив в СБУ і казав, що він наловив шпіонів повну торбу. Оце іноді таким займаються росіяни, ловлять цілі торби якихось фейкових шпіонів, яких вони потім чи то судять, чи то видворяють за межі так званої Запорізької області, яку самі вони собі створили. Насправді це просто тимчасово окупована частина Запорізької області, яка належить українській державі. Так, а потім з цими, от вони наловили, або там самі намалювали, і куди потім ті люди діваються? Вони їх видворили за межі свого уявлення про Запорізьку область, куди? В Ростов чи куди? Видворяють в різні напрямки, дуже часто видворяють в сторону найближчого українського блокпоста. Також вони беруть цих людей в цивільні заручники і потім поповнюють свій обмінний фонд, і потім включають їх при обміні, коли вимагають з української сторони якихось своїх там бандитів чи військових злочинців. Просто, ну, зрозуміти, що для них люди – це товар, це розмінна монета, тим паче на Запорізькій території активно працюють кадирівці, а вони це робили ще з 94 по 2000 рік в Чечні. Тобто у них досвіду в цій работоргівлі і злочинах проти людяності хоч відбавляй, тому вони все це тут активно доволі таки випрацьовують. Мало того, навіть іноді вони починають трусити місцевий кримінал. Ну, тобто вони трусять всіх, у кого є хоч якісь гроші, ресурси, і ми були, ну, отримували інформацію, що вони навіть брались трусити місцевий кримінал, виколачуючи з нього якісь там гроші чи відбираючи якісь власні шматки бізнесу чи ресурсів.
А справжні українські підпілля, справжні українські партизани, як їм життя псують? І, ну, з одного боку, добре, що вони там за якимись уявними шпіонами бігають. Тоді справжні підпілля плюс-мінус у відносній безпеці, але все-таки. Ну, давайте так, з міркувань безпеки ми так це скажемо, що українське підпілля працює. Працює воно в різноманітний спосіб. У кожного, звісно, залишились патріоти України на окупованій території. У них є всі можливості в той чи інший спосіб співпрацювати з українською владою, давати ту чи іншу інформацію. І ця інформація активно використовується захисниками України, силами спеціальних операцій. Це може бути різноманітна інформація, це можна бути різноманітні види співпраці, і судячи з того, що не поодинокі вдалі бойові операції українських і спецназівців, збройних сил, Нацгвардії, добровольчих формувань, все це говорить про те, що це така комплексна, успішна робота, в тому числі багато в чому завдячуючи тим людям, які залишились на тимчасово окупованій території. Росіяни регулярно називають якісь дати наступу на Запорізькому напрямку. Остання їхня дата була 25 грудня. 25 грудня пройшло, нічого не сталося. А вони ж там розказували на тимчасово окупованих територіях, щоб люди навіть не виходили на двір, по домам сиділи. І це вони так нагнітають, тероризують місцеве населення українське. Чи справді вірять, що ось там 27-го, 30-го чи ще якогось дня буде наступ? Ну, дивіться, стосовно певних дат, по-перше, росіяни ж вони намахані на тему всяких дат, а по-друге, ну так вони не оголошували різні дати, коли вони газ проведуть в окуповані села, всі ці дати не витримувалися, вони неодноразово оголошували якісь дати, коли вони гривню приберуть з обігу там то 1 жовтня, то 1 грудня, тепер уже з 1 січня там будуть вилучати. Так само і ці оголошені ними дати так званих там наступів чи контрнаступів, до всього цього треба відноситись доволі таки скептично і критично, не забуваючи при тому, що вони, зокрема, от позавчора у них, так би мовити, було чергове там якесь військова нарада, якщо можна це назвати, в чергове там було піднято питання необхідності, все ж таки вони планують наступати на Запоріжжя і вийти на адміністративні кордони Запорізької області. Ну, дурень думкою багатіє, а росіянин тим, що є. Ну, це як, ну, ви знаєте, стосовно Донецького напрямку, як їм там до Нового року сказали за 4 дні взяти всю Донеччину в адміністративних кордонах під контроль, так вони і Запоріжжя будуть брати. Катерина, ви правильно кажете, що дурень думкою багатіє. От вам чергове підтвердження. Значить, колаборанти і окупанти зібрались в Бердянську створити педагогічний університет для підготовки вчителів. Вони, мабуть, не знають, що там педагогічний університет працює вже 90 років. І працював він доволі таки успішно, випускав кваліфікованих викладачів. Ну, росіяни про це не знають, вони будуть заново щось створювати. Ну, це говорить про те, що вони взагалі геть не розуміються, не розбираються в реаліях тої території, де вони тимчасово знаходяться, коючи свої кримінальні і військові злочини проти українського народу. Або денежку хочуть освоїти, там же ж якісь виділяють, очевидно, з верхів. Виділяють, але в їхні так звані університети дуже мало народу поступає, тому вони добровольно, принудительно заганяють всяку цю там п'янь, рвань, казачків і так звані оті народні дружини, які вони понастворювали, типу бійці цих дружин виявили бажання навчатися в створених Москвою університетах на території Запорізької області. Ну це абсолютна профанація. Якась, прости господі, свадьба в Малінівці нагадує, якісь оце красні комісари, всі красноармійці пішли вчитися читати. Костянтине, а скажіть, будь ласка, оце Генштаб повідомляв нам, що за минулу добу на Запорізькому напрямку втрати аж 100 осіб разом з ФСБшниками. А що ж таке случилося? Ну, сповзлися в певну точку, відпрацювали всі, кому треба, і їм то прилетіло. Це вже, ну, скажімо так, не вперша така вдала операція. Росіяни, ми ж знаємо, що російська армія невелика, російська армія длінна. От так само вони десь там колоною зібралися, а на початках було так, вони взагалі, коли у них були багатокілометрові колони, скупчення техніки, і там просто з-за кущів українські партизани валили з усієї стрілецької і артилерійської зброї.
І вони досі не розучилися їздити колонами, так і їздять вже 10 місяців. Вже а справа в тому, що їхні карти, оті, по яким вони воюють, вони застарілі, там є тільки основні дороги. А вони по оцих от другорядних дорогах, по-перше, вони їх не знають, а по-друге, вони бояться, тому що вони ж, ми з вами в вашому ефірі неодноразово казали, не треба недооцінювати росіян. Вони, може, і чогось не розуміють, але вони не бодери. Вони усвідомлюють, що українська нація проти них воює вся, від першого, ну, від мала до велика. Їх за кожного куща і за кожного дерева чекає українська куля, тому вони бояться другорядними дорогами їздити, і ото шоркаються туди-сюди великими колонами по центральних вулицях. Якщо ми навіть подивимося ті міста великі, відносно великі, які вони окупували на території Запорізької області, то вони їздять тільки по центральним вулицям цих міст. Вони бояться навіть виїжджати на якісь там задворки чи околиці.